учасники нашого семінару. Дуже приємно, що ви цей сонячний, один з останніх теплих днів вирішили прийти на цей семінар. Мабуть, сама назва семінару, вона така інтригуюча, а також збагачуюча, правда? Бо маємо на афіші портрет гетьмана Івана Мазепи і стосується анатеми і взаємодії, вміщення в людську спільноту і культурно-політичний контекст. Напевно, анатема – це теж певний інструмент гібридної війни, це теж певний інструмент, який через довгі віки нам, українцям, стояв, правда, якась певна перешкода до того, щоб побачити правду. Тому дозвольте запросити до слова і представити водночас професора нашої кафедри, отця Михайла Демида, який нам більше розповість про феномен анатеми, а з іншої сторони теж покаже певні канонічно-екклезіологічні перспективи, які стосуються цього поняття, які, може, довгими руками, довгими нашаруваннями були в нашій свідомості для українців, як тих християнського народу, який має певне також певний такий страх перед чимось таким. Тому довго не забираю слова, запрошую отче, ми готові вас слухати і, звичайно, що після того, як отець представить свою доповідь, буде час на запитання, буде час на дискусію. Тому до слова. Дякую. Радий я, що ми зустрілися. Кілька років тому від мера Глухова, пана Терещенка, також до мене подзвонив, що вони хочуть організувати в Глухові конференцію на тему анатема Мазепи. І чи я можу щось написати тут? Ну, я так сказав, що я можу, але чи відбудеться ця конференція? Ну так, ми гарантуємо, що вона відбудеться. Потім вона не відбулася. Не відбулася, це вже були останні, це вже було за це було ще останні роки Януковича. Вже не відбулося президента Януковича. І воно не відбулося, ну бо різні вже були тиски, чи як то так назвати, і були теми табу. І потім минулого року написав до мене пан Сігов, який організує щороку міжнародні успенські читання, і з пропозицією приїхати на успенські читання, і що загальна тема буде спільнота, а в цій спільноті обличчя, виклики і покликання. І ця конференція, це міжнародне успенське читання відбулося у вересні в Україні. Я до того, на цієї зустрічі, приготував тему, чи зібрав те, що я напрацював вже кілька років. І я собі подумав, що анатема, отже, вона має пряме відношення до людської спільноти. Що анатема – це не є тільки особиста справа когось. І якщо накладають анатему, це для того, щоб вона мала відлуння в спільноті. Чи та спільнота буде церквою, чи вона буде народом, це ми побачимо потім. Але, отже, так що церковно-культурно-політичний контекст анатеми – це те, що ми хочемо, що я би вчив так нині розвинути. І, так як вже сказав отець Андрій, як нині нам усім відомо, що це є гібридна війна. Що є така гібридна війна. Ми усвідомлюємо це і ми розуміємо, що отже, такого роду атака є спрямована на людину, але не тільки на людину, але й на спільноту. І через поплуження обличчя нас ледні центри знищують вірогідність окремого авторитету. Хто має якийсь авторитет, його там накладемо всякі фейкові новини проти нього, і це приведе до нестабільності в якійсь осібній спільноті.
Нині я пропоную розглянути цей феномен анатеми як давного роду культурно-суспільної зброї для внесення дестабілізації в спільноті. Очевидно, що якщо стійка спільнота, це не пройде. А якщо та спільнота не до кінця впевнена в собі, скажімо, як було з українським народом чи з українськими церквами вдовж століть, ну, тоді є проблема. Зокрема, аналізую не зовсім розв'язаний донині казус прокляття українському гетьману Іванові Мазепі, яке замовив цар Петро І, а виконала російська православна церква. Тема там дуже актуальна, так як ви розумієте, в ключі того, що ми тут зійшлися, а синод Константинопольської церкви зійшовся в Константинополі, засідає. І вони так само, між іншим, розглядають питання анафеми, анатеми, як патріархові Філарети. Так що, зокрема, як важливо дати зрозуміти християнам, зокрема українським, що їхня віра незалежна від анатеми, а навпаки противиться такому роду штампам. Будування своєї спільноти можливе на позитивній ідентичності, і це навіть мимо всякого роду анатеми. І ми маємо приклад патріарха Філарета, що ну, збудував церкву, має багатомільйонну паству, мимо того, що на нього була наложена анатема з боку російської православної церкви. Якщо є позитивна якась база, можна і з тим жити. Так. Моєю метою є показати, що анатема Мазепі є державним російським багатовіковим проектом, освяченим церквою у формі підроблених фейкових новин для поневолення думки окремої категорії людей, які чому піддаються, задля браку критичного мислення. Для того, щоб зрозуміти поняття анатеми, треба врахувати культурно-історичні особливості її впровадження. Залежно від світогляду, анатема є явищем, яке треба приймати з релігійним послухом, чи навпаки, можна на нього, на нього не зважати, а навіть і відкинути як фактор ідеологічно-політичний. Коли мова про російсько-українські відносини, одним із інструментів національно-релігійної війни стала анатема на українського гетьмана війська Запорозького Івана Мазепи, за допомогою якої в очах православних нашого регіону кілька століть було накинути свого роду тавро не тільки на людину, а головно на ідеї, які він репрезентував, тобто на українську державність і церковну можливу окремішну окремішнє життя і згоду на культуру і народ. Для того, щоб оцінити справжню вартість анатеми, я пропоную три етапи. Коротко розглянути історичний контекст практики анатеми, згодом доторкнутися казусу Івана Мазепи, а третє – подати відповідну оцінку, якщо вдасться. Олександр Довженко у своїй кінострічці «Життя у цвіту» 1946-47 передає два родів сприйняття анатеми. Коли отець Христофор Протасів виступає проти схрещення древес і злаків, піддає автора експерименту Мічурина анатемі, то його дружина Олександра Васильівна із того помирає. А чоловік плюває на його анатему. Так що все залежить від культурної матриці реципієнта. Наприклад, і Старого Завіту, який бачимо анатему як форму транзакції з божеством. Це коли щось посвячувалося Богові
у формі анатеми для осягнення якоїсь іншої цілі. І коли мета була осягнута, то посвячення на річ чи людина мали бути принесені божеству як жертвоприношення, тобто просто знищені. Анатемою можна також заморозити людину в прокляті. В тому сенсі, що ніхто потім не зміг змінити її становище. У Новому Завіті апостол Павло намагається нікого не оскаржувати анатемі, якщо для чого нема належних підстав. А існує лише один привід для анатеми. Це коли людина чи спільнота віддаляється від Христа і творить інше Євангеліє. В 5 столітті в Антіохії Іван Золотоустий, зокрема, вказав на приклад апостола Павла, який, маючи сильну любов до Ісуса Христа, цитую, нікого не піддавав ні образі, ні примусу, ні анатемі. Інакше він би не привернув би до Бога стільки народів і цілий світ. Золотоустий, зокрема, наголосив, що, цитую, єретичні вчення треба проклинати і нечистиві догмати викривати, але людей треба всіляко щадити і молитися про їх порятунок. Кінець цитати. Перші Вселенські собори проголошували анатему тільки разом із правдою віри. Вони це робили для захисту правди, віри від підробок. Так що будь-хто мав за правдиву, так що будь-хто би мав за правдиву фальшиву доктрину, виключався з християнської громади анатеми. Такою сентенцією прокляття закінчувалися канони, які складалися з короткого тексту, який узагальнював доктрину, перш ніж виголошувався вирок за формулою «Якщо хтось каже противне, нехай буде анатема». До 1054 року, якщо дивитися на різні казуси, коли церква проголошувала анатему, то ми спостерігаємо багато несправедливості і кон'юнктури. Вже тоді. 341-го Атанасій Великий, 754-го Йоанн Дамаскін, 878 патріарх Фотій, 1054 патріарх Регулярій і кардинал Губерт із Муті. В католицькій церкві така практика анатемування продовжувалася і пішла великого розколу. Це, однак, велося врачів в Римо-католицькій церкві. 1080-го папа Григорій VII наклав анатему на імператора Генріха IV. 1281-го Мартин IV на імператора Михайла Палеолога. 1411-го Ян Гус має на випадок. 1466-го король Чехії Іржі. Потім 1453 – Жанна Д'Арк, 1600 – Джордано Бруно, 1496 – Джероламо Савонарола. Маємо ще Мартина Лютера, 1521. Нині в Кодексі канонічного права Римо-католицької церкви із 1983 скасовані всі караючі закони. Канон 6, який видав римський престол, і термін анатема більше не використовується. Однак, теоретично, навіть сьогодні, цитую з іншого документу, апостольська функція накладати анатему є частиною прав учительського уряду церкви, і користуватися цим може стати його обов'язком. Тобто, іпотетично, в майбутньому, якщо потрібно, церква собі забезпечує право все зробити. Виглядає, що в православній церкві
не так поширена система анатеми, як колись в Римо-католицькій церкві, хіба за винятком російської православної церкви. Так підпав анатемі у 12 столітті за свідченням історика Кіманоса Андронік Мануїл. В РПЦ, як колись у греків, спостерігаючи церковні і світські мотиви накладання анатеми, але основна різниця між греками і як росіянами, що останні почали вносити анатему в чин торжества православ'я, щоб отримати більш довготривалий політичний резонанс. Так, з політичних мотивів московський митрополит Фотій, що втік із київської катедри, віддав анатемі самостійно обраного в Новгороді 1415 року київського митрополита Григорія Цамвлака. В 17-18 століттях тим, хто претендував на царську владу в Росії або підривав її авторитет, була проголошена анатема. 1604-го Григорій Отреп'єв, Дмитрій І, 1654-го Тимофій Анкудінов, Іван Болотников, 1671-го Степан Разін, 1775-го Омелян Пугачов. І в цій серії анатем ми маємо прокляття гетьманові і важкові, так як вони згідливо написали, Мазепі 1708 року. Анатему Степану Глібову від 1718 року наклав навіть не собор єпископів, а сам цар своїм указом. 1901-го синод РПЦ, не називаючи її такою, накладає анатему і відлучає від церкви відомого російського письменника Льва Толстого. Щодо Льва Толстого, цікавий фільм «Анафема» 1960 року, Сергія Гіппіуса. Там показана духовна еволюція протодиякона Олімпія. Йому студент дав прочитати книжку невідомого автора. Це був твір Льва Толстого. І цей діякон би ніколи її не прочитав, якби він знав, хто автор. І він її прочитав і був захоплений тим твором. А потім показує фільм, як він має під час торжества, чин торжества православ'я, проклинати як всіх анатемованих. І він, скажімо, анатемує Івашка Мазепу, але коли прийшла черга на Льва Толстого, то він могутнім голосом перевів анатему в многоліття. Так що варто подивитися на цей фільм. Уже в наших днях, 1996 року, маємо помсту церкви РПЦ проти отця Гліба Якуніна і проти митрополита Філарета Денисенка. У всіх тих анатемах ми спостерігаємо політичний слід. Так само існують анатеми з релігійних мотивів в російській православній церкві. Згадаємо 1490-1504, коли була віддана анафемі єресть жидівствуючих, 1690-го єресть хлібопоклоніння, 1667-го на старообрядовців, а потім ще 1700-го 20-го на так званого іконоборця Дмитра Тверітінова. Так що бачимо різницю між грецьким і російським анатемуванням. У греків анатемування головно було порозою, і не було потреби вносити її в чин торжества православ'я. Натомість в Росії з політичних причин анатемування включили в цей чин. І так витворювався підтекст на передання великодержавної думки майбутнім поколінням.
тепер, коли мова, ми говорили про накладання анатеми. Тепер розглянемо питання знаття анатеми. В РПЦ єдина відома така подія, це коли було соборно зняти анафема із старообрядовців. Це сталося без жодного покаяння з боку анатемованих, або навіть із будь-яких прохань із боку останніх. Є ще іншого роду казусу. Московський князь Дмитро Донський, анатемований київським митрополитом Кіприяном за церковну грабіж 1378 року, був без будь-якої процедури знята анатеми прославлений у лику святих помісним собором 1988 року. Бачимо неконсеквентність цих різних як рішень. Драматичні взаємини анатеми кардинала Гумберта і патріарха Михайла в 1054 році були зняті, та як всім відомо, 1964 році в Єрусалимі Вселенським патріархом Атенагором і папою Римським Павлом VI. Згодом, навіть отже, така подія на цій основі, РПЦ 1969 року відкрило євхаристійну гостинність для католиків, оскільки вже не добачала ніяких догматичних для цього перепон. Такі проміжні висновки. І щойно сказаного бачимо, що як в католицькій, так і в православній церкві анатема – це публічне накладання покарання за релігійні чи політичні провини, що знаменує цілковите позбавлення участі засудженого в житті церкви, яка видала відповідний вирок. Однак, така дефініція не відповідає реальній суті анафеми, бо навіть в російській православній енциклопедії написано, що, цитую, використання анатеми в позацерковних, зокрема політичних цілях, не вважається канонічним, бо ніякої для чого немає підстави в канонічному праві. Про це ще писали провідні каноністи і богослови, як патріарх Філотей Кокінос, Матей Ангел Панарет, які спиралися у своїй аргументації на трактат, приписуваний святителеві Івану Золотоустому і на думку Теодора Бальсамона. Також варто зазначити, що накладання анатеми не є актом, який безповоротно закриває шлях до повернення в церкву. І в кінцевому рахунку до спасення. Зовнішнє зняття анатеми може статися в церкві, чи після покаяння, чи через зміни церкви своєї думки, переважно без визнання своєї провини цією особою, на якій, чи спільнотою, на яку анатема була наложена. Але, як писав Іван Золотоустий, людські суди не є Божі. Коли мова про анатему Іванові Мазепі, я зібрав 4 документи, які про це свідчать. Я їх не буду цитувати, вони тут є, тож можна подивитися в такінці. Перший – це іменний указ Петра І митрополитові Рязанському Стефану Яворському, якому 31 жовтня 1728 року цар власноруч написав розпорядження, щоб митрополит публічно в соборній церкві виніс прокляття на Мазепу, що залишив православ'я і пішов до єретиків шведів. Це причина. Другий документ, 2 тижні пізніше, датується 12 листопада 1708 року і іменним царським указом оголошено, що в присутності государя царевича Олексія Петровича, духовенства і чиновників всім священним собором
навічно піддати прокляттю малоросійського гетьмана Івана Мазепу Тору ворога Христа Ради за зраду. І про вибір, в тому самому документі, про вибір на його місце Івана Скоропадського. Це два основні документи, на базі яких потім та анатема була дана. Потім ми вже маємо коротку і розлогу анатему, третій і четвертий документ, тобто прокляття і відлучення від церкви гетьмана Мазепи, які походять від того самого часу і які стали частиною анатемування, що здійснюється протягом століть, головно до 60-х років 19-го століття в чині торжества православ'я в перший тиждень Великого посту у ріжнях храма РПЦ. Ці документи стали підставою для ненависницької ідеології супроти всього національного і світоглядного, що представляє особа Івана Мазепи. Зі сторони частини вірних РПЦ, а також частини невіруючих, які культурно прив'язані до того роду релігійності. А це, що Мазепа репрезентував до незалежності України, влучно висловив відомий моральний авторитет, дисидент Левко Лук'яненко 1990 року. Він так сказав: «Імпульс, зданий Іваном Мазепою, зберіг українську самостійницьку традицію більше аж на 200 років, аж до початку 20-го століття. Мінімальним завданням є продовжити її до наступних поколінь, але швидше за все, що в нас буде шанс вирватися із СРСР». 90-го року писав. З цитованих документів видно, як анатема проти Мазепи була зорганізована, як вона повстала, коли вона була включена до чину православ'я. Це, що вона стала ефективним, державним, великоросійським снаряддям в національному придушенні всяких самостійницьких українських ідей, знаємо із дальшої українсько-російської історії. Самої анатеми і гучної церемонії в Глухові було недостатньо для ущерпу пам'яті Івана Мазепи. І для того треба було вкласти в неї поняття суспільного чи політичного злочину. І це було зроблено через щорічне згадування імені Мазепи в чині православ'я. Відомий історик, єпископ Російської православної автономної церкви Григорій Лурій пояснює такий феномен тим, що церковних справа ритуальне завжди важливіше від слів. Слова мало хто слухає, а ритуали діють як електроди, вставлені безпосередньо в мозок. Такого роду негативна оцінка людини, тобто Мазепи в тому випадку, поширюється і до всіх думок, ідеалів, які анатемована людина несе. Американський історик українського походження Орест Субтельний пояснює, як невірність Мазепи російському цареві перетворили на невірність Ісусові Христові. Цитую: «Спільний інтерес, суспільне добро та державні інтереси, такими були складові мотивування, які могли перетворити відступництво гетьмана із вчинку, вплив якого обмежувався інтересами царя, на вчинок широкого інтересу та засудження». Відома російська громадська діячка, правозахисниця, відома нам гостьова лекторка нашого університету Єлена Волкова 2016 року тут в великій залі говорила 2016 про нові релігійні імперативи Росії. А зокрема про це, що нині в дискурсах РПЦ нечасно вживається термін «християнський».
а також про подібності між такими релігіями, як російське православ'я і неосталінізм. В таких віровизнаннях завжди появляються нові вороги. І вони називають їх єретиками. І їх є велике число. Від католиків до меланхоліків. Волкова теж аргументує, що починаючи із 1993-го, РПЦ реконструює царську і совєтську риторику і форми, як відомий нам «Руський мир», який дорівнює «Руській війні». В культурному розумінні Росія є православною в лапках, але оскільки це недостатньо, приходить на допомогу «Руський мир», а що і це не діє ефективно, то йде космічна боротьба проти зла, в якій людське життя не завжди має вартість. Як і колись, так і тепер, усі гібридні війни невідкликана анатема Мазепі є потужною зброєю проти всього, що символізує чи вказує на окремішність української культури і буття від російського етносу. Єлена Волкова так оцінює наслідки анатеми. Цитую. Анатемування може нанести будь-якій людині як моральний, так і фізичний збиток, оскільки це публічний акт засудження і покарання. Широко поширені в сучасній масовій свідомості релігійні забобони можуть викликати серйозне упередження проти такої людини, як проклятого Бога, одержимого темними силами і так подібне. Це може привести до розриву соціальних зв'язків, до професійної чи соціальної ізоляції людини. Образ і навіть фізичного насильства по відношенню до неї. Ще цитую. Анатема сприйняття через ідеологічний культурний код, сформований у Росії за радянських часів, стає у суспільній свідомості аналогом вирокам, які виносилися в минулому ворогам народу, а в сучасній ідеологічній ситуації ворогам церкви. Наприклад, у Сирії. Що викликає гнів проти засудженого в людей, які поділяють православну ідеологію і критику на адресу церкви, опонентів ідеологічного використання релігії. Єлена Боднар, Волкова, перепрошую, також додає, що процес використання церкви не йде тільки зі сторони російської держави супроти церкви, а й навпаки. І авторка подає приклад вже згаданого нами отця Гліба Яконіна. Завершення. На завершення скажу, що те, яким чином хтось сприймає анатему, серйозно чи не дуже, вповні залежить від розуміння людиною інституції церкви. Якщо церква – це закрита фортеча для вибраних, то анатема в найлегшому випадку стає завіщанням долі конкретної людини, а в гіршому – це впевненість про її вічне прокляття і неможливість Божому милосердю проявити до неї свою любов. Якщо конкретніше говорити про гетьмана Мазепу, то анатема Мазепи ще нині по-різному сприймається у світі, залежно від геополітичного і геоцерковного контексту. З перспективи Вселенської церкви вже давно немає проблем з оцерковленістю Мазепи. Бо, наприклад, Українська греко-католицька церква вже понад століття молиться за упокій душі козацького гетьмана. Бо просто не визнає існування політичної анатеми, вважаєте, це таке явище не існуюче. До того самого висновку дійшла нині Українська православна церква Київського патріархату. І що дуже цікаво, недавно, тобто 17 вересня цього року, архієпископ Тельмійський
Йоу Гетча сказав, цитую, не дивлячись на накладення російською церквою на гетьмана Мазепу неканонічної анафеми, представники Вселенського патріархату її не визнавали, адже вона була накладена з політичних мотивів, як засіб політично-ідеологічних репресій і не мала жодних віроісповідних, богословських чи канонічних причин. Отже, на еміграції в місті Бендери Іван Мазепа вільно сповідався у православних священиків Вселенського патріархату. Саме вони напустували його на смертному одрі і відпустили від гріхів, а потім і відспівали. Його тіло було покладене в православній церкві містечка Варничі, яка перебувала в юрисдикції Вселенського патріархату, а згадом його перепоховали в місті Галац на Дунаї, де в Центральному соборі Свято-Георгіївського монастиря місцевий митрополит відслужив свою покійну службу за спочилим гетьманом. Цей митрополит був ієрархом Вселенського патріархату. Отже, можемо говорити, що Іван Мазепа помер як вірний матері церкви Вселенського патріархату. Такі факти показують, що анатема Мазепи вже давно не є проблемою для тверезомислячих українських і російських християн і нехристиян. Однак анатема далі залишається тавром для маси некритичних людей, поражених синдромом меншовартості, породженою насильницькими психосоматичними методами поневолення своєї індивідуальності та окремішності. Вважаю, що усунення наслідків цієї масштабної проблеми в Україні є радше етнопсихологічного, ніж релігійного порядку. Процитую російського журналіста Євгенія Кісельова із 2016 року. Він так каже. Господи, та в Росії вже 300 з гаком років офіційна пропаганда говорить про гетьмана Івана Мазепу як про зрадника і державного злочинця таким тоном, ніби він який-небудь вчорашній перебіжчик або корумпований російський чиновник позавчора видав ургяду іншої країни якийсь надсекретні державні таємниці. Для того, щоб примирення відбулося між Росією і Україною, знадобляться глибокі цивілізаційні зміни в самій Росії, які займуть багато десятиліть. Тому що нинішній конфлікт між Україною і Росією, як і нова холодна війна між Росією і Заходом, на мій погляд, Кисельова, в основі своїй є конфліктом двох різних цивілізацій, двох різних систем цінностей. А такі конфлікти можуть тривати дуже довго. Але чекаючи на цивілізаційні зміни в Росії, важливо світові, а зокрема тим народам, які Росія вважає частиною її канонічної чи географічної території, зрозуміти суть дестабілізаційних методів гібридної війни. Пам'ятаючи, що свого часу президент Путін говорив, що Росія має дві сили основні, на які опирається. Перша – це є ядерна зброя, а друга – це є, що ви скажете, православ'я. Таке усвідомлення, у свою чергу, допоможе цим народам відкривати нові сторінки свого буття, такий, як, наприклад, сучасний процес дозрівання українського православ'я до автокефалії, визнаного Вселенським патріархом. Лише такі позитивні зрушення, маємо надію, допоможуть українському та російському народам змінити свої погляди на себе, на своїх сусідів і тим самим стати тими великими народами, які справді будуть любити всіх своїх сусідів. Дякую вам за увагу. Будь ласка, Петре. Ти останній прийшов і перші питання ставиш.
Так схоплює зразу. Анатему Російська Православна Церква кинула не тільки на Мазепу. Ну, ми про це говорили. А кидала також і на Степана Разіна, на Ємельяна Пугачова. Ми це говорили. Так, добре. Так от, підстава, яка є богословська підстава, політична зрозуміла. А от богословська підстава таких анатем, коли ні один, ні другий, ні Разін, ні Пугачов не були релігійними діячами, не були богословами і еретиками в тому сенсі, але були чільниками повстання проти царя. От які є богословські підстави для таких анафем? Отже, ми цитували, як він називається, це історик американського походження українець Суктельник, який говорить про це, отже він аналізує цей феномен, що як в грішних, він щодо Мазепи, що отже, образа царя, отже, вона отже, перетворюється в образу Ісуса Христа. І зрада царя, отже, враховується як зрада Ісуса Христа, бо цар є помазанником, є окреме таїнство для помазання царя в Російській Православній Церкві. І оскільки хтось виступає проти того помазанника Господнього, він виступає проти самого Ісуса Христа. І це є основа, така загальні риси тієї основи для того, щоб могти знайти привід для того, щоб церква могла анатемувати таку людину. То можна доповнити Суктельного, напевно. Тобто одне джерело є біблійне, тобто цар є прямий відповідник біблійних царів Ізраїля, там починаючи від Давида, якого Самуїл помазав, там, ну, ще від Савла. Так, і через всіх ізраїльських царів, яких був релігійний ритуал помазання. Значить, біблійне джерело є одне для такої анафеми. І друге джерело є сакралізація фігури імператора в Візантійській церкві, починаючи від Константина. Він стає, язичник Константин став оборонцем церкви, став патроном церкви, став, так би сказати, фігурою сакральною. А оскільки російський царат через клейноди Софії Паліолог привезені, себе прив'язував до візантійського спадкоємства, до того двоголового орла, що символізує Східну і Західну Римську імперію. Тобто ми маємо дві порочних тяглості. Одна старозавітня, і друга тяглість – це візантійська. І візантійщина є виною, що така анафема взагалі могла з'явитися, тому що перш ніж виникла Росія як царство, перш ніж російський князь мав висунув претензії бути царем, такий підхід стосувало Візантійської церкви. Так, ми про це говорили. Тільки ми потім говорили, що різниця між російським підходом і грецьким є тим, що отже, як Візантія і її наслідники, хоч вони використовували анатему, тобто це вони не вносили потім це в якесь торжество, чин торжества православ'я, і воно не повторялося щороку, так, це анатемування. Тобто нараз сталося, якась подія закрилася і вже все. А в Росії по-інакше. Так, якраз коли ми зараз тут говоримо про анатему, щойно прийшла новина, видно, тут якісь представники Вселенського патріархату, оскільки буквально щойно синод Вселенського патріархату зняв анатему з філарета. Ти дивися. Видно, ми в суголосці зараз працюємо з синодом Вселенського патріархату, ми прислухаємося, отже, до вашої проповіді. Вже деталі будуть. Це наш прикладач солдат, на якому сайті Кабі Прес повідомив щойно. Я би хотів запитати, зрозумілим є суспільний, політичний, кон'юнктурний аспекти анатеми. Але мене завжди турбувало, хвилювало і цікавило,
як з еклезіологічної, христологічної точки зору можна взагалі розуміти такий феномен, як анатема? Чи в праві, ви цитували Йоанна Золотоуста, Божі суди і людські суди, це, м'яко кажучи, не завжди те саме, але чи в праві людський суд можна трактувати як кінцеве рішення, яке приймає таку доленосне рішення, як виривання клітини тіла Христового, яким є християнин, з цього тіла? Наскільки ми можемо говорити про, з еклезіологічної точки зору взагалі, про притомність такого думання? Ми не можемо знати Божих рішень. Очевидно, з одного боку, якщо клітина цього тіла Христового є хвора, грішить проти істини, не є в істині, відтак не є в Христі, який є словом істини, відтак сама себе вона, скажімо так, екскомунікує тим, ким вона є, проповідуючи єресь і так далі, і тому подібне. Але наскільки ми отут можемо роздумати над цим, наскільки ці людські твердження синодальні, персональні патріарші можуть бути адекватними? Де тут є та грань, чи взагалі можлива та грань? Людська оцінка, Божа оцінка. І з іншого боку ми маємо таке поняття, як екскомуніка. Як ви, отче, ви думаєте про це? Також в контексті існування цього феномену екскомуніка, яке далі є і використовується. Я можу тільки зацитувати швейцарського римо-католицького єромонаха Ролан Буньон. Він пише: дуже скоро, кинувши анатему на ту чи іншу людину, її виключали із церковного спілкування сопричастя за допомогою іноді політичної влади. Згодом радше будуть вживати вислів відлучення екскомуніка. Після такого виключення могла слідувати публічна догана, відхід у вигнання або навіть смертний вирок. У своїй найбільшій огидній формі анатема набере форми трибуналів для інквізиції. Те, що починалося як бажання зберегти суд християнської віри, перетвориться в намір контролювати сумління. І вислів, це болюча сторінка в історії церкви. Ну, я так прошу, вона пише це далі. Ми маємо свіжий приклад Михайла Палія. Правда, там мала екскомуніка, каноніста бувшого Української греко-католицької церкви. Ну, там треба, щоб конечно, що мала екскомуніка і велика екскомуніка. Дисциплінарний метод такого покарання дисциплінарно-спільнотно-церковного. Наскільки ми тут вправі, як люди, говорити про те, що це Божа кара, яка дається в лапках через посередництво тіла, через посередництво церкви, як А, тіла Христового, Б, Божого люду. І тут включаються вже важелі церковного права і так далі, і тому подібне. Бачите, нинішнє церковне право римо-католицьке і східних церков, тобто це, що походить із римського апостольського престолу, не передбачає накладання анафеми. Не передбачає. Тобто східне право, отже, воно не передбачає автоматичної якоїсь відлучення від сопричастя. Римське право далі передбачає автоматичне відлучення від сопричастя. Наприклад, казус, що я пам'ятаю, висвячення якогось єпископа без благословення Риму. Як так що це є різні рівні, так? Анатема, відлучення від сопричастя, це екскомуніка, і суспенза. Що, наприклад, я вам можу дати приклад, ви всі знаєте про такого авторитетного професора, отця доктора Івана Музичку. Але хто з вас знає, що він був суспендований римським престолом? Ніхто, так? Ну, так, ти знаєш. Наприклад, отже, він був суспендований задля того, що він
підтримував патріарха Йосифа Сліпого в питанні патріархату. Оце була причина суспензії. Так що, тобто, як вона виглядала, що священнослужитель під час літургії замість верховного архієпископа Йосифа Сліпого говорив патріарха Йосифа Сліпого. І як? А він був священнослужителем Великій Британії, там був такий єпископ Августин Горняк, який ми його називали більш католиком, ніж Папа Римський. Так, і він як? Вніс пропозицію до конгрегації східних церков, і конгрегація суспендувала його. Потім того Горняка зняли, навмисно вислали на пенсію. Так. Чому? Бо у тій боротьбі він не добачав, що він є пастирем. Бо цілий ряд його овець, його людей відійшли від церков і вони служили по домівках, тобто по українських центрах, які не були церквами, там клюби, всякі українські доми. Так що така історія. Не знаю, я щось це відповідаю. Я не маю відповіді конкретної на ваші. Чи можна таке питання і відповідна пропозиція тому, що пан Віктор Жуковський сказав? Дивіться, в церкві є така система канонізації святих, так? Тобто це не робить людину святим, це просто для інших дає такий сигнал, що те, що робила ця людина, те, чому вона навчала, є зразком і якби є 100% перевіреним, якби апробованим церквою чисте джерелом. Чи можемо анафему як протилежність канонізації враховувати? Тому що в анафемі, в принципі, не те, щоб людину можна було онтологічно змінити його духовний стан через анафему. Бо якщо, як Віктор сказав, що людина вже відпадає від церкви, якщо вона щось робить не те, навіть якщо не було офіційної екскомуніки. Ось. Але для інших людей, для вірних, це такий свого роду антиканонізація, тобто сигнал, що те, що робить ця людина, це 100% іде проти Христового вчення, і таким чином це та людина, яку треба обходити 10-ю дорогою, і якщо не проклинати, то принаймні бачити в ньому як провідником зла. Чи можемо ми так трактувати анафему? Можна, так. Думаю, що так. Але що я хотів додати, що отже, навіть якщо в якийсь час в РПЦ представлялося як річ, яка потім, яка навічно дана, то потім сама російська церква, ми бачили, в останніх десятиліттях знімала анатеми, так? Знімала анатеми, скажімо, від старообрядовців. Так? Так що це міняється навіть в них. Так що це не є щось вічне. Воно так проголошується навічно, але потім в практиці видно, що це може мінятися. А щодо малої екскомуніки, про яку Петро згадував, мала екскомуніка, що це означає? Це означає, що ти не можеш причащатися, поки ти не покаєш. Це то означає. Отже, ви сказали, якщо не помиляюся, про сотий канон Кодексу канонічного права. Ні, шостий. Шостий, який там скасував анатомію, так? Так. Зараз мене, наприклад, цікавить постать Орігена. Якщо взяти Орігена, там ситуація значно гірша, ніж з Мазепою. Я просто подивився тексти анатем на Мазепу, це не то, це карикатура, це не серйозно просто. З Орігеном значно гірше. Стосовно Орігена, з точки зору католицької церкви сучасної, він під анафемою або ні зараз? Офіційно, принаймні. Я думаю, що ні. Я не можу відповісти, треба подивитися, але я... По Орігену там дуже все незрозуміло, неясно, тому що оригінальних документів немає. Відповідно, можна прочитати, є різні дослідження по Орігену. Там також дуже все є непросто і до кінця незрозуміло взагалі, яким було це рішення, якщо воно було. Тому що джерельних документів немає.
відповідно, читайте там Калістра, такі популярні статті, які говорять про те, чи там дійсно була скомуніка, говорячи нашою мовою канонічною. А католицька церква зараз визнається на тому, або ні? Тут сестра Ігнатія ще. А чи в грецькій церкві були випадки політичних фанатів? Так, я цитував, так. І вони донині актуальні, ну, ці анатеми, скажімо, не зняті. Тобто можливо, що вони не зняті, але вони не активовані. Ні, це також є важливо. Тобто я на тому наголошував, що в російській церкві як анатема це є не одноразова зброя, так? Це зброя, яка має діяти на суспільну свідомість протягом століть, тобто до відкликання. Mm-hmm. Я на цьому наголошую. Я кажу, грецькі церкви. Російські. Так. Грецькі – це одноразова подія, яка полагоджує якусь справу, так само може бути за допомогою церкви, але потім раз воно, одне покоління минуло, то забули про це. Взагалі, це розуміння анатеми екскомуніки, воно входить в дисонанс з головним поняттям Христа як Спасителя і лікаря, який лікує хвору клітину свого тіла, і церкви як госпіталь і лікарні, де відбувається це лікування. Тому такі поняття, які ми сьогодні розглядаємо, які виражають таке категоричне ставлення до чогось, там, до грішника, до схизматика, до заблуканого, до хворої вівці, вони знову ж таки дисонують дуже з головним меседжем Євангелія – прийти, щоб спасти всіх, щоб вилікувати, а не викинути за межі тіла, яке лікує, і так далі. І тому, відповідно, тут ми ніколи червону лінію не зможемо провести, бо її сам Бог проводить. Ось, а для нього червоною лінією є шлях лікування. Яким він може бути, це вже інше питання, але в кожного лінії свій, аніж шлях викинути за борт церковної спільноти, себто свого тіла, де святе лікує те, що є хворе. Це дуже ясна нинішня політика католицької церкви. Папа Франциск навіть про це говорив, що першочерговим обов'язком церкви є не анатемувати, а звіщати Боже милосердя. Ну, але це не є нічого нового, якщо ми глянемо того самого згаданого Орігена чи сирійського отця і одного, і другого, який нам сестра Ігнатія може детальніше розповісти, чи Григорія Ніського, то там присутня та сама парадигма лікування, оздоровлення, спасіння, а ніж такі от категорицизми, якими оперує подеколи чи то канонічне право, чи кон'юнктура, яка використовує деколи ці поняття в своїх інтересах. Зазвичай анатеми були на твори, то що Михайло казав, на твори, на вчення, але не на людину. На початку. Тобто це було справді, щоб людину якось допомогти їй встати, але не її знищити. Але якщо ви почитаєте, якщо б ми, наприклад, сучасним канонічним правом подивились на те, що казав Ісус Христос, наприклад, до фарисеїв, і те, що апостол Павло казав до деяких людей, які, будучи християнами, роблять щось зле, то ми б, я думаю, що вони б використали слово анафема, мені здається, якби вони мали такий лексикон в свій час. Хіба ні? Коли Христос сказав, що там горе вам там і тому подібне. Хіба це не анафема? Ну, це складне, Михайле, питання. Є два підходи, вони дискутуються і в біблійному сегменті, і в догматичному, і в пасторальному, і в педагогічному.
Тобто однозначно, що божественна любов є лікувальна любов, і є підхід про те, що Бог хоче, щоб всі спаслися і прийшли до пізнання істини, і Павло це дуже чітко говорить, і тут можна розвивати так звану оптимістичну соціологію. З іншого боку, є дуже категоричні слова новозавітні, які також треба інтерпретувати в контексті тому, в якому вони були написані, в якому вони були сказані. Це, очевидно, ми зараз, це не є тема семінару теперішнього, але вона дотикається, очевидно. Отже, ще питання з приводу того, чи ми не робимо якби таку методологічної помилки, коли ми сучасне розуміння накидаємо на Російську імперію або навіть ще Московське там царство колишніх часів. Як от пан Петро перед тим сказав, та, що в них було справді сакралізація влади. Це ми сьогодні якби відокремлюємо. У нас політична влада, там українську владу переважно ну, мало хто вважає богопомазаною якоюсь владою, яка має еклезіологічний вимір, сотеріологічний. Та ми так не ставимось до влади. Це трошки було би нонсенсом. Хоча ще навіть не так давно, якщо почитати, наприклад, Пилипа Орлика «Конституцію», то вона має чітку теологічну основу і взагалі розуміння української держави там богословське. Та відповідно в такому розумінні очільники держави мають свого роду і еклезіологічний статус. Та? І в принципі, навіть не поділяючи теологію та такої сакралізації держави, ми ж маємо все ж таки ставитись з розумінням до тих, хто в цьому вимірі жив, хто так бачив світ, хто бачив владу, це саме таким чином. І тому справді, чи не правильно би було казати, що це все ж таки має і богословський вимір, ті анафеми, які, наприклад, в тому самому гетьману Новомазепі зроблені. Тобто люди бачили так, це було богословське бачення, це було богословським актом з їхньої точки зору піти проти царя там або якийсь інший політичний зробити гріх. Ну, це не тільки тоді, то зараз, якщо ви як аналізуєте поведінку Російської православної церкви, це все. Це вони як по-богословському пояснюють їхню підтримку руському миру, так, їхню небажання навпаки цькування, скажімо, пусіріт, так, як небажання полагодити схизму українську православну 25 років. Це все, там все є богословсько-політичні мотиви, але як політичні є окрашені богословськими ріжними, еклезіологічними, канонічними. Бажання і зараз можна це навіть українську владу так зафарбувати, якщо процитувати 13 главу послання до римлян, та принаймні перших кілька віршів. Поки не йдеться, що влада є пострах злочинців і передоброєно буде це влада. До того моменту, то вже не треба цитувати, але до того моменту процитувати. Це сакральна влада, помісна церква, бікборди висять. Відповідь, що отже, ну, яку я хотів показати, що це, що відбувалося кілька століть тому, отже, тобто воно не втратило актуальності в наші як парадигми і в нашому регіоні, так? І дуже багато людей отже є засліплені як цією я не знаю, як це назвати, цією ідеологією як ну нині називається та ідеологія руського міра. Тобто де є і політика, і релігія. Можна я дозвольте продовжити вашу думку, тому що мені виглядає, що
зокрема, проблема російської церкви, вона почалася вже від Йосифа Волоцького, коли от цей цезарократизм візантійський, він вже набув такого, можна сказати, кульмінаційного пункту. Тобто Візантії, цезарократизм, та співпраця церкви з державою і вбачання в імператорі Бога, вона абсолютно інакша була, ніж в Росії. Тому що в Росії вже було, починаючи від Йосифа Волоцького, вже була свідома співпраця із ідеологією державною. Це був вибір просто. Тому що там то довга історія, але фактично була така духовна течія, яку представляв Ніл Сорський, і така державна політична течія, яку представляв Йосип Волоцький чи Волоцький, його по-різному. І вже від того часу оця російська церква, вона почала співпрацювати з державою, і воно щораз більше посилювалося. І те, що ми маємо зараз, воно просто це вже таке кульмінація того, що історично відбулося. Тобто мені виглядає, що та співпраця, яка є зараз в церкви російської із державою, вона не є надто такою подібною, як вона була в Візантії, тому що все ж таки в Візантії, коли патріарх, він ще якийсь вплив мав на імператора, він деколи його напоминав, що він щось не так робив, і імператор намагався якось більш-менш поводитися згідно канонів церковних, хоч це не завжди вдавалося. Але тут, в Росії, тут вже абсолютно зовсім інша ситуація, як на мене. Зовсім відрізняється. Я не знаю, чи я правильно думаю, але мені здається, що... Ні, все так. Просто у мене питання тільки одне. Чи правильно ми робимо, коли ми намагаємось розділити якби еклезіально такий духовний вимір і політичний, коли ми кажемо, що ця анафема має суто політичні речі, навіть коли ми кажемо, що ідеологія російського світу, що це навіть суто політична. Є люди, які щиро в це вірять, є богослови, які цю ідею просувають, є духовні авторитети, які мають справді таке бачення. Я спілкувався з такими людьми. Вони так бачать, вони бачать, що один, якби триєдиний народ там і так далі. Ці речі ми називаємо суто політикою, але скоріше, але ж я не знаю, це також одна з існуючих богословій, так? Як богослов'я, теологія освобождення і там різні інші теології. Але отець Михайло мав рацію, що це більше подібне до сталінізму. Розумієте, це православ, яке є зараз, яке сповідується зараз. Ви згадайте історію православної церкви, яка була також винищена, коли Сталін побачив, що церква може бути джерелом впливу на державу. Він було тільки три єпископи живих той час. Він винищив просто всіх, розумієте? Просто від початку, коли революція перемогла, жовтнева революція, до часу сталінізму, вони винищили просто російську православну церкву як таку. Тобто тут, можливо, навіть коли Мазепа, він 18 століття, так? Коли ми говоримо про Мазепу, то, можливо, вже від того часу російська православна церква перейшла якийсь етап, і, можливо, вже знайшлися ті люди, які, можливо, думали ще богословськими категоріями. В той час, коли під час революції їх взагалі винищили. Те, що ми маємо зараз, православ'я, як на мене, це абсолютно політизоване православ'я. Це сталінізм в лапках під якоюсь такою покривкою замаскованою богослов'я чи якоїсь там релігії. Я не знаю, для мене це так виглядає. Тобто, так. А сталінізм, він є сам варіантом атеїстичного православ'я. Сталін себе поводив, що той російський імператор, тільки вже під атеїстичним штрихом. А модель то та сама? Модель дії, скажімо, така, як Іоанна Грозного? Іоанн був прав, але Іоанн каявся. Треба було грішити і не каятися. Ти кажеш, якщо навіть ще були там люди, які духовно десь там бачили, десь це духовно, вони їх все одно знищили. Знищив далі. Так, я думаю, що ти правильно говориш, якщо вважати,
як релігійність, вона, що ці всі прояви, це є релігійні прояви. Це змішання між політикою, там де є більше політики, ніж богословських мотивів, ну, це є форма релігійності, так? Це не є християнство, але це є форма псевдохристианства, але це є релігійність. Якщо це вважати за релігійністю, так, що отже, там не тільки туди політичні мотиви. А якщо це вважати за політичні інтриги і уживання релігії на користь політики, ну тоді це політичне. Тобто тут треба між цим, напевно, зробити більш чітко, так, розмежувати. Ви вважаєте, що богословськими поглядами це не може бути названо, так? Таке ставлення. До богослови хіба що. Так само, як ікони Сталіна, ікони Путіна, там це псевдобогослові. Це можна, але це все тут проблема термінології. Треба допрацювати термінологію. Це нелегко термінологію допрацювати. Ну, будемо старатися. Що ж, я думаю, ми можемо подякувати цю доктору Михайлу Демиду за цікаву тему, яку він представив нам цікаву. Очевидно, вона ця тема покриває дуже різні богословські рівні дискусії, і ми не можемо претендувати сьогодні дати вичерпні відповіді на всі запитання. А хтось ще щось хотів? От, але це гарна нагода продовжити ті теми, які ми звучали на наших семінарах, ну і далі дискутувати в цьому напрямку. Дякую. Отче Михайло, дякую всім. Дякую. Помолимося.